Синус-ход – сила природи для вільного дихання носом. НАТО готове перекинути в Польщу 300 тисяч військових в разі загрози. Тут ми знову ж таки повертаємося до того, на чому ми завершили попередню годину. Про те, що спочатку у НАТО було 40 тисяч солдатів, тепер вони говорять про те, що 300 тисяч підготовлених і готові висунутися до кордонів з Україною на територію Польщі до початку вторгнення Росії на територію країн НАТО. Про це заявив заступник начальника Генерального штабу війська польського. І, за його словами, на території Польщі дислокується кілька тисяч американських солдатів, які залучені наразі до навчань. Відповідаючи на питання, чи можливо, що кількість військових США у Польщі збільшиться до 100 тисяч, сказав, що це доволі реалістичний сценарій і може бути. Щоправда, за яких умов це відбудеться, знову ж таки не поточнюють. Що буде вважатися тим, знаєте, red flag, тим червоним прапорцем, який скаже Польщі, що, власне, цей час настав. Давайте зараз. Тому що ми спостерігали, наприклад, збільшення кількості військ на території України до кордонів з Україною, коли Росія стягувала. Ми бачили це все, але це було схоже на якісь тренування чи... Вони то підтягали техніку, то відтягали техніку до кордонів з Україною. То що має статися, щоб до 100 тисяч було збільшене війська НАТО на території Польщі? Тут залишається знову ж таки питання. Я думаю, що зараз НАТО над тим працює і ці червоні прапорці розробляються, але... Раніше в штаб-квартирі Альянсу перебувало 40 тисяч солдатів, наразі їх 300 тисяч. І, відповідно, солдати прибудуть в країну у разі загрози ще до початку війни. От така от історія. Не зрозуміла до кінця поки, але тим не менше. Про україно-польські відносини, тому що... Блокування кордонів продовжується. Зокрема, в суботу Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, зустрічався з протестувальниками. Вони мали би знайти якісь спільні рішення щодо того, як розблокувати кордони України і Польщі, але не знайшли. Не знайшли настільки, що протестувальники вийшли, мені здається, ще більш озлобленими з того кабінета, ніж вони туди заходили. Сказали, що їхні протести продовжаться в більшому масштабі і, відповідно, вони не отримали тієї підтримки, якої їм би хотілося. Саме тому блокада кордонів продовжується. Напередодні повідомлялося про те, що нібито навіть є якісь такі несанкціоновані перші затримання автобусних рейсів на території КПП, і не лише тепер вантажівками то обмежується. Плюс польські протестувальники нібито зараз почали пропускати менше автівок з Польщі до України. Це вже й не про фури ми зараз говоримо, а про автівки. Значить, польські протестувальники повністю зараз перекрили рух вантажівок на 4 пунктах пропуску. Станом на сьогодні блокування здійснюється на 5, а на 4 повністю. Значить, нині польські протестувальники взагалі не пропускають вантажівки в бік Польщі у напрямку пунктів пропуску Шегині, Ягодин, Угринів і Устилух. Про це, принаймні, каже речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Також польські фермери пропускають по напрямку пунктів Ягодин і Шегині вкрай малу кількість автівок з Польщі в Україну. За минулу добу це 50-30 відповідно. І, за словами речника, станом на ранок вівторка на цих 5 напрямках в чергах на території Польщі загалом знаходиться 1500 вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску Ягодин. Легкові автомобілі і автобуси скрізь перетинають кордони. Для цієї категорії транспорту по той бік кордону рух не обмежується, а значить, на нас це не впливає. Значить, коли говорять про автівки, це все ж таки йдеться про вантажівки, які стоять на території Польщі. Тобто з України до Польщі 4 пункти взагалі не пропускають вантажівки – Шегині, Ягодин, Угринів і Устилух. З Польщі до України вкрай мала кількість – 30-50 вантажівок може проїхати до території України. І все це відбувається, як ви розумієте, з великими проблемами.